у небі, а що відбувається безпосередньо у кабіні літака, дізнаємося прямо зараз. Наталія Богиня зараз у кабіні з авіатором Олексій Агієвич. Спеціально приземлився на кілька хвилин, щоб дати інтерв'ю 34-му телеканалу. Він гість авіаційного шоу. Він прилетів із Харкова на власному літаку. Наташо, тобі слово, будь ласка. Жені, привіт! Я зараз готова наживо показати, що відбувається у кабіні пілота. Доброго дня, Олексію! Здравствуйте! Розкажіть, ось як вам от парити у небі? Мені подобається самолітний спорт, мені подобається авіашоу, тому завжди приємно виступати для зрителей, радувати їх своїм виступленням. Якщо вам подобалось, це те, що я хотів. Сподобалося! Скажіть, будь ласка, про що ви думаєте, коли у небі? Тільки о безпеці. І тільки. І о безпеці зрителей, звісно. А ви скажіть, не важко ось робити кола по повітрі? Петлю Нестерова, ну, в общем-то, ні. Це сложний пілотаж. Це не простой, але не вищий пілотаж. Це сложний пілотаж. Ви робили так? В этот раз ні. А взагалі? Конечно. Якось ви тримаєтеся. Ось... Смотрите, як я прив'язаний. Видите, у мене тут одні ремні – це парашут, вот это, а вторые ремні, які прив'язують мене до самоліту, вони затягуються вот такими… Давайте я вам покажу. Они затягиваются вот такими специальными затяжками. Видно? Ага, видно. Вот. Это как вот грузы там на фурах крепят, вот так же крепко меня привязывают к кабине. Скажите, а багатьом, я думаю, цікаво буде дізнатися, чи може аматор ось так навчитися, чи просто людина навчитися керувати літаком ось просто якимись азами? Ось можете поділитися, як це робити? Так я на самом деле аматор, я любитель. У меня профессия, я вообще по профессии я строитель. С понедельника по пятницу я работаю на стройке, а по выходным летаю. Нічого собі. А покажіть, будь ласка, ось головні, може, там клавіші чи головні речаги, ось що потрібно знати? Ну, головне органи управління это, естественно, ручка, она управляет элеронами, она управляет рулем высоты, сзади вы можете видеть педали, они управляют рулем направления. Ну и управление двигателями. Двигателем шаг-газ. Наскільки я знаю, ви не перший раз у Майському, так? Да, ми, по-моєму, четвертий раз вже виступаємо. Тобто усі ці роки ви виступали тут? Да, да. Прошлый год ми пропустили із-за пандемії, а до цього три роки подряд виступали. Розкажіть, як це? Это всегда весело, это всегда... Мы видим кучу людей, мы с пилотами с разных аэродромов не так часто встречаемся, но на шоу это всегда получается, всегда есть что друг другу рассказать, обменяться мнениями. І так далі. Дякую вам, Олексію. Женю, на цю хвилину у мене все. Ми побували у пілоті, у кабіні пілота. Передаю тобі слово.